roczny wielki tydzień będziemy przeżywać w roku Bożego Miłosierdzia. I proszę każdego świeczennika, sestru i was, drogi braty i sestry, щоб ці великі дні страждання Христа пережили в любові і вдячності до Христа, який віддав за нас своє життя, який перемог зло добром, щоб воскреслий Христос наповнював також вас радістю, миром, і щоб в неділю милосердя Божого ми доручили себе Його милосердю, щоб ми приближилися зі своїми слабкостями, зі своїми гріхами, бо Він наповнить наше життя, нашу душу, наше внутрішнє свою глибокою любов'ю і дасть нам надію, щоб ми дочекалися швидко так довго очікуваного миру, про який молимося кожного дня, і хай ця любов також через наше служіння, через наші вчинки буде передавана також і тим всім, які на нас чекають, які потребують цієї допомоги.